Повторення вивченого. Назвіть фігури, зображені на малюнку. Ми бачимо з вами фігури, які називаються тіла, тобто вони об'ємні, і є фігури, які розміщені на площині, тобто вони такі плоскі. Отже, геометричне тіло помаранчевого кольору називається куб, а під ним – квадрат. Червоного кольору – це геометричне тіло – циліндр, а під ним – геометрична фігура – це прямокутник. Далі – куля, і під ним – круг, геометричне тіло – конус, а під ним – фігура – трикутник, і геометричне тіло – піраміда, і під ним геометрична фігура – це трикутник. Розгляньте наступні предмети. На які фігури подібен кожен предмет? Які ще предмети в навколишньому світі подібні до цих фігур? Поставте відео на паузу і дайте відповідь на запитання. Наступне завдання – треба обчислити кругові вирази. Ми пам'ятаємо, як це обчислювати кругові вирази. Відповідь першого прикладу буде початком наступного виразу. Давайте спробуємо. 47 додати 12 дорівнює 59. Отже, наступний вираз починається на 59. 59 додати 1 – дорівнює 60. Наступний вираз шукаємо, який буде починатися на 60. 60 додати 25 дорівнює 85. 85 мінус 22 дорівнює 63. 63 додати 36 буде 99. 99 мінус 57 дорівнює 42. 42 додати 45 буде 87. 87 мінус 40 дорівнює 47. Отже, коло замкнулося. І 47 додати 12 – це був перший вираз, з якого ми починали розв'язувати всі приклади. Буде 59. Добре, молодці. Наступне завдання. Розв'яжи задачу за коротким записом. Побудуй відрізки. Перший відрізок – 3 см. Другий відрізок – невідомо, але сказано, що на 10 см довший. А довший – це більше чи менше? Так, це буде більший відрізок. Отже, яку дію нам треба зробити, щоб дізнатися, якої довжини нам будувати другий відрізок? Це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Якщо число збільшується, отже, треба зробити дію додавання. До 3 додати 10 дорівнює 13. Отже, накресліть перший відрізок довжиною 3 см, а другий – 13 см. Наступна задача. Під кочку підклали 15 яєць. Двоє курчат уже вилупилося. Скільки ще курчат мають вилупитися? Скільки поклали яєць під кочку? 15. З цих 15 яєць скільки вже курчат вилупилося? Двоє. Як ви думаєте, то ще скільки курчат мають вилупитися?
вилупитися мають більше чи менше курчат? Менше. Добре, то яку дію ми зробимо? Ми від 15 віднімемо 2. І це залишаться курчата, які мають вилупитися. Напишіть, будь ласка, слово «задача». Запишіть вираз 15 мінус 2 дорівнює 13. В дужечках напишіть букву К – курчат. І відповідь. 13 курчат ще мають вилупитися. Останнє завдання ви зробите самостійно. Треба добрати числа, записати рівності і нерівності. Отже, у віконечко нам треба підібрати таке число, щоб рівність або нерівність була вірною. Бажаю успіхів!